Життя з діагнозом. 22-річний Валентин Королюк вже не перший рік розділяє свої дні зі страшним недугом – це розом починки. Наразі хлопцю потрібна термінова операція, вартість якої – 60 тисяч доларів. Таких коштів його сім'ї немає, тому юнак змушений звертатись до небайдужих людей. Більше подробиць далі. Валентин Королюк родом із Сторожинеччини. Юнак живе у селі Нові Бросківці, але любить відвідувати серце Буковини – Чернівці. Декілька років тому його життя змінилось, адже лікарі повідомили буковинцю страшний діагноз – цироз печінки. 2017 року вперше я дізнався про свій діагноз – це цитомегаловірусна інфекція, яка ушкодила мою праву долю. В 2020-му мені вже пророкують пересадку печінки. Оговтавшись від шоку, Валентин Королюк разом із рідними почав боротись за своє життя. І були в Турції, вони нам сказали, що реально все можливо. Це робиться і дуже великі ймовірні відсотки, що все буде окей. Наразі хлопець перебуває на підтримуючих препаратах, за які щомісяця потрібно платити 4 тисячі гривень. Це лікування на мочогінах, які не дають, щоб збільшився живіт і не було інших ускладнень, як кровотеча. Там є різні висновки лікарів. От зараз дуже жарка погода і мені не комфортно в будь-якому випадку. Сонце настільки шкодить, що мені дуже важко рухатись. Найскладніше людям із даним діагнозом знайти донора для трансплантації органу. Проте у Валентина є рідна людина, яка готова врятувати йому життя. Є донор і в мене є брат-близнюк. І він є моїм донором на даний час. Стільки підтримка, що я вам навіть не можу розказати. І це людина, яка завжди підтримує. Це не передаш словами. Донор є, проте коштів на операцію немає. За словами Валентина, турецькі фахівці готові взятись за його випадок, адже пересадку печінки потрібно зробити терміново. На даний час потрібно 60 тисяч доларів, яких в мене немає, на жаль. 50 тисяч – це сама операція, а 10 – це є відновлення, реабілітація. Ми ж там з братом будемо не один день і не один місяць. Таких грошей у родини Валентина немає, але хлопець вірить у щасливе майбутнє та довге життя. Буковинці вже не раз доводили, що своїх у біді не залишають. Цього разу у ваших руках доля 22-річного Валентина Королюка. Можливо, саме ваша гривня подарує хлопцю життя. Реквізити на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.